На виїзді з Харкова невідомі зупинили автобус з людьми, який прямував до Києва, та змусили його розвернутися. За версією поліції, автобус зупинили правоохоронці, аби перевірити інформацію про можливе замінування транспорту. А потім вже до пасажирів автобусу підійшли невідомі молодики та вчинили словесну перепалку. В той самий час активісти Харківського нацкорпусу вели пряму трансляцію з місця події на своєму телеграм-каналі, де розповідали, що саме вони зупинили автобус з пасажирами, які прямували до столиці, аби взяти участь в акціях на підтримку телеканалів, що потрапили під санкції Ради національної безпеки України. За словами авторів відео, в автобусі перебували активісти організації «Патріоти за життя». Поліція повідомляє, що в салоні автобусу знаходилося близько 20 громадян. Спеціалісти вибухотехнічного управління обстежили салон та багажне відділення, жодних вибухових речовин і пристроїв вони не виявили. Конфліктних ситуацій або порушень громадського порядку поліцейські не зафіксували, але розпочали заходи для встановлення особи, яка здійснила неправдиве повідомлення про мінування транспортного засобу.